Парада. Так, тепер що? Тепер треба запустити балку саму, ні? Було б не піло. Тяжко буде бавити без бавки. Так. А як то? Ні, це не то. Такий інтернет слабий, що? А де? Ага, добре. Сяк. Йой. Ну, лаунчер ся обновив. Наконець. Сяк, так, треба. О, сяк немало має видко. Дораз вже бавкайся запускати. Ще ся якась обнова тягнеться, що? Preparing. А де то? О, тут є. Все, ну? О, все, ну, добре. Так, ну що, добрий вечір, добрий вечір. Наконець 2 минути налажування, то вже сме в порядку. Позирачі заголосували, ми бавили боньомайстровання, та будемо бавити боньомайстровання. Друге діло, ож не знав, де тут самі позирачі, щось. А 60 кутницька, що в принципі теж нормально. Всім треба святкувати. А ми будемо туди видавницьки пробувати в самобавці реалізувати то відро на сміття, котре я собі вже давно напланував. Авать є навіть ліпша ідея. Може попробувати вчинити ферму лави. На то мені треба буде знайти сталактити, сталагміти тут і. Дріпстоун, гіся каже. Цяпкальний камінь буде, це як? Ну. Дем до грома. Домам. Що в нього доброго є? Много смарагдів, якісь дощки, дині. Нічого з собою інтересного не було. Все що таке? Господи помилуй. Це всі ладос які тепер? Тільки за то. Я не знав, що які приколи он не бути. А там Челена. А ще щось може поміняне на Різдво. Маленька така подарочна лада. Йой. Класно. Склянким не взяв. Так, будемо маленько газдувати. Я знав, де знайти. Йой. Я знав, де знайти лаву. У мене десь
Єно відро даже було, лиш не тим людям годів. Десь туюня було. Айно, є в ній єно відро лави. Коби у нього був ще дріпстоун, було б ліпше. А, та й чинивимся компас. Я не пам'ятаю, я дуже давно видав не то. Дуже давно не стрімив Епін самобавку. Або бавив їм. Я знайшов темний дуб. Темний дуб. Тепер у мене буде хоч якое іншокое дерево. Ходив їм за ним дуже далеко, на тотомся якраз чинив компас. Та й стратились ми були коня. Треба його буде піти поглядати. Так, у мене там утікають корови. Бо дуже їх много. Вилізав, туйка вискакують. Пробач, Маріко. Сей день прийшов, ми збираємо на ціку. А чого Епін на ціку? Цік туй достаники. Все, Рустомаше. Як ся маєш, а як коня стратив? Загубив він коня, гонності себе представити. Так, кілька годин там. Нормально чи нормально? Можеш піти у Арош. Хотів їм туди понести книжки. Годинку мусив чинив, яка файна. Так, буду там чинити бібліотеку. Треба ми... Господи, треба ми було щось дома лишити все. Кужівня де стоять. Кужівня були, а чи й туй. А ту я в слідущому туй не є. Добре. Шмарагди. Двері. Я не пам'ятаю, що я робив. Я дуже давно не заходив. Може, в мене просто світло було виключили. Ага, tu Різдво празднувати лише завтра. А будеш колядувати дома? Ну як дома? Там десь тепер є, це будеш колядувати. Це є кому там дома взагалі колядувати. Я так розумію, ти сам із жоною? У мене... в мене ще не є. У мене на завтра запланована теж така маленька акція. Це я тепер кажу лиш тобі. Ну та й ще одному позирачові, який прийшов від нам. Ож. Ото в мене тут було, ага. Та ще одному позирачові, який прийшов від нам. Ож. Буде у нас завтра Руснацький конверсачний клуб. Айбо. Тихо. Ну. А так, у мене туйка, направду, сталася трагедія. Я загубив коня свого. Не знав, де є. Сталося ото так. Я минулий раз зайшов був в самобавку поникати, щось там у мене чинило домак. Ну, та й просто, бо було у нього світло, та було би інтересно зайти забавити хоч дещо. Та пішов йому то село, так і все ходжу. Думав, покладу дораз стайню, оби мав де лишати коня, оби одня не втік. І знаєш що? Я поклав стайню і думав, іду коня заведу до стайні і не можу коня знайти. Не можу його знайти дотепер. Ласко стратився. На ньому була цідола, значить він не мігся задиспаунити, айбо всяк є. Йду оглядати дораз. Ну, пак я оглядав уже чи годину ігрового часу, кіт не більше. То доки його загубив, ніде його не міг знайти. Празднуємо з жониною файту, або колядувати їм не буду, то буде маленько чудно. Ну. Не знав, я 23 роки тепер, як був в Михайловцях, то я колядував. Тим місним виходнярам. Ну то таке. Так, сюди він не мігся стати ніяк.
ту їм уже даже никав. Ники. Похвалютися. Поклавимо оцяку стайню. Поклавимо оцяку стайню, а кінця стратив. Зато оранжерея вже маленьку ліпше визира, дораз підемо туди поникаємо. Так. Капець, дикий все. Що то за клуб? Ну як що за клуб? Просто закличу Петра в гості, то будемо приказувати по-нашому. Насправді на цьому конець. Ну, бо я там ще придумав якусь шоу-програму. Ось там за щось треба буде розказати, за щось конкретне. Та й якісь може слова вихоснувати. Ну, я придумав. То-то. В Михайловцях моша, в Майкловцях уже чудновато. Ясно. А поклеїти папіря стратився Ласко. Та сесі читати не знав, некий сіний вошколиний, нич не знав чинити. Чи не да що? Ну, я їм ту годинку завісив, картинами їм порозвішував усяд у тому. Теж тут яка з ангеликом, тут яка велика стіков. Та й то. Ну, а на минулому стрімові докінчились ми були збирання на трумбету, та тепер зась можеш збирати на трумбету. Донейтити можеш сюди, коби нагоду когось хотів. А цяк. Ну. Я туйка... Ні, ще jedna ціка буде. Я туйка хотів докласти якусь таку бібліотеку. Я си так гадав, ось. А цяк якось стелажі з книжками у мене були. Єден. Тут другий. А цяк. Та й може тут ще один так само. По через два. А цяк. Файно, в мене є бібліотека. Паранно. Ще в нього два обстали книжні регали. Може їх буде вихоснувати на тот стіл. Ну, та тут можуть робити тут і бібліотекарі. Наприклад, тут у них буде бібліотека. А туйки можемо... Авать туйки понакладувати тут їхні робочі станки. Авать може туйки, бо в них би було більше світла. Боїмося, має робило. Видав, туй буде добре. Так, та й ці два регали ще лишаємо собі. Фест просвічаш селян будитель, ну поки як. Туйки... О, треба тот регал такий вчинити. Не регала, господи, як це то кличе, ну такий. Катедра то та. Треба тут у катедру вчинити. Книжечку написати. Так, що туй? Тут у вас які дітваки? Ану. Признавайтеся. Де мися стратив кінь, ну я ти кажу, туй, я се все вишупітрував, всьому виходив, ласка нігде не є. Так ми гірко ми за тим, чесно. Туй, подакотрій сесі побитий, ну. Сесем уже розібрав, наша місія пройшла успішно, туйки тямиш були в ня накладені блоки землі, та трава виціть наростала всього бока. Та вже наросла успішно, Ники. Це все заросло. Кроме ще двох блоків тут, ну вони теж дораз заростуть. А сесі по углах може і не буду. Тут, лише таги є. Нормально і сяк. Ото дуже много мороки буде ще на кожний окреме землю докладувати туди. Много того. А так оранжерея дуже файна. Дораз ти вкажу, як у нас виріхи визирати. Ники, гінде тільки коню бігати, а не єден не мій. Туди му б ходив за туту гору був.
Тудим ходив, нігде ласка не є. Усі всі ямимся натягав, не його. І там їм був, і там їм був, і там їм був, нігде не є ласка. Нігде не є мого коня. Добре, оранжерея озират доста епно. Хоба. Файно тут. Не, паради. Це була твоя ідея, між іншим. Ай. Ну. Та що, бібліотекусь ми, значить, поклали. Йой. Бібліотекусь ми поклали. Тут теж будуть жити всякі люди, котрі тут будуть робити, то все. Видиш, я теж все припарадив картинами. Ну, дуже файно, дуже файно. Туйка насправді ще може і третій шор по висоті покласти, просто в мене ще не є сих. Не є у мене тільки регалів з книжками. Тут дорадивимося, що не буде ніч такого. Буде просто прийомна, може якісь лавиці покладу, або ніч такого. Туйка сплят, палац їм поклав, годинку поклав. Ну, постараємося. Туйся видав не обійшло без босоркані. Перемінили його на зайця. Такое мож. Кітяйно, то там тепер десь має бігати маленька труська із цетликом Ласко. Ну, та що? Ну, ти видиш, як вони все начинили? Ники. Все чи лиш низько будуть сікі туті лади. Добре. Туйня всього 1 мільйон. Коня глядати треба, но я не знав, це раціонально на то тратити час і пентепірки. Ту йому все виходив, там конями не є. Ой. А знайшов їм темний дуб, казав їм, ні, бив їм туди у того бока. Тринно туди треба йти, там їм знайшов тут і зарослі з темними дубами, з грибами. Швидко там є. Ну, планував їм се чинити відро на сміття. Треба поникати. Там був такий якийсь хитрий шпор із редстоуна сочинити. О, роздавач та й умітувач. Яка між ними різниця? Мені щось із цього треба буде. Мені щось із цього треба буде. Йдемо роздумі. Пак се верну ту бібліотеку долажувати. В стайню поклав задерть, ну я ти кажу. Шкода, що кінь стратив. Адем був книгарний. То там була ціла полиця з книгами за Майнкрафт. Не була лише Майнкрафтова біблія, є і сякое. Ого. Ну, та я розумію, що це дуже популярна вообще, як би то повісти, не просто бавка, а й кілько всього кругом цієї бавки виросло. Я так знав, що там і мультики якісь суд, і якісь конкретно другі бавки, які, ну, не ось сюжетно з цим світом скапчані, бо тут не є сюжета ніякого, а й ось теж гибо усьому. Ну, йо. Що мені се любить, то ж є там та едукачна едиція, то там много всякого може чинити, що не може чинити туй. Но я ту едукачну едицію ще не бавив. Добрі. Значить, туйки ми будемо чинити башню ще, і я на неї ресурсів вже доста много наглядав. Но з чим не знайшов діаманти. Аби знайти діаманти, треба йти далі глядати глибоко. Це що тут у нас? Ніч?
Ну, а ми будемо йти пробувати вчинити то відро на сміття, котре я собі придумав. Я се лиш міркую, що то має фунгувати. Посправді то ще не знав. Так, можемо то вчинити так десь туй. Попробувати. На то мені треба буде один тивчир. На то мені треба буде ще одну ладу, а у мене вже не є дощок. То візьмемо ще дощок. Ще одну ладу, далі. Що мені треба буде? Гомбик. Бо я собі так придумав. Та й сись умітувач. На то мені треба було ще лук. Та й редстоун. Редстоуну не є. Луку не є. Добре. Мені самому інтересно, це все буде фунгувати, як чесно. А де є то та? А, бо треба на нього ще каміння. Треба на нього ще каміння. Так, ото має бути сись. Умітувач. Ні? А то другий як це... А на котрий то треба було лук? На роздавач? Вовкуне здоров. Я хочу вчинити відро на сміття. Кіть получиться у нього. Не знаю, як то буде фунгувати. І все видав воно, ні? Або нащо там треба було лук? Це я щось попутав. Роздавач. Ага, на роздавач треба було. А мені треба умітувач. Видав. Йой. Там все вже зміркло. Йдім раз спати. Ну, а взагалі приказуємо айнош. Що там у нас із колядами. А ти як маєш, ти низько святкуєш, це будеш семого. Йой, там. Там тільки кріперів повно, а ну пойме ним мало. Заприказуємо стріли внесуть. Все заберемо. Хопа. Хопа. Ну, йдім раз паука об'ємо. А! А! А як він то боком ішов від мені? А! Видки то ще. Такого гіби подумав ще зомбака суд. Ну, направду. Точно ще подумав десь тут. А я взагалі увидів був від цього скелета там під дубом. Не понявись? Та вже й не порозумієш. Ага. А де то та файта кріперів, що тут була? Цілий рокаш став. Ще мало та й затанцювали би у виваниці. Не їх? Ну, добре. Подаруваюся бавки по скидці. Ну, файно, файно. Що там низьке майтуньоє було? Що таке інтересне було? Так, тут десь чути було ще зомбаків подо мною, ні? Туй. Десь. Туй? Десь тут їх було чути. Не є у нього лопата з собою? Не є. Ну йо, раз свистатися. Я там нитку знайшов кюстя, ні? А, ні, нитки не є. Ну, не бай. Так.
Та що, йдемо, попробуємо вчинити то відро на сміття. Бо дріпстоун, вижу, так наскоро сам не нарішаться. Це може гет. Це долівня стоїть. Я так давно не бавив Майнкрафт. Так, аби просто побавити. Йой. Так. Ну, добрі. Йдемо думати, як то та система буде фунгувати. Тот роздавач буде метати у долину, чи не буде? Ану, попробуємо. Попробуємо раз. Як воно все буде сяк. Кладемо умітувач. На нього тивчир. На нього ладу. Айно. І коло лади гомбіцю. Це треба навіть не коло лади, а й коло умітувача. Ну, будемо никати. Далі я. Ага. Ага, воно вже пішло. Ага, воно вже в ньому. Тоді... Йой. То що, тяжко тобі? Ну, добре. Тоді, значить, гомбу треба на 7. Значить, гомбу треба на умітувач. Ага, він сяк просто вперед вимітує. А можеш його якось направити? У Бовіну долину? Що? Billy, Manhunt, GTA 4. Ну, доста демократичні ціни. Шкода ж Paradox Interactive скидку не дав на своє DLC. Видиться, уж не дадуть нігде, ясно. Будуть це так мити до посліднього. Порозуміваємо. Добре, значить, я приблизно поняв, як це фунгує. Не знав лише... Не знав лише, як пак учинити, аби воно у долину йшло. Ну, аби воно метало в долину. Це можеш попробувати сяк. Ні, воно і так у одного бока буде, ясно. Кіть воно буде у одного бока, то туди треба так і планувати. Ну йоу. Значить, який план? І це має бути відро на сміття. Відро на сміття, а гомба має бути таким ресайклером. Я так розумію. Мені на то треба буде лаву. Так, треба раз подумати, де то буде відро, де буде стояти гіби відро на сміття. Так? Може туйк. Ні, ось. Сюди зметав, шупнув, туй нажав і воно там пішло. Звучить логічно. Будемо пробувати так учинити. Неєвня, лопатина, годуєвня. Добре. Так, значить, китуй буде то-то. Ко там зась умират? Мені ще не причуло. Tu є. Оба. Феблся продає по скидці. Когось бавив? Ні, я не знав, за яку бавку кажете.
Це треба заладити так, би воно парадно позиралося. Ну, план у мене такий, що воно буде парадно визирати. Мені треба, бо воно ще й функціонально добре робило. Якось так. І можеш все ще прокопати. Так. Ну. Не знав лиш, це буде то-то. Ну, добрі, пробуємо. Йой, а це що таке? А чого воно... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, гомбик. Мені ся видить лише єдно, аж... Айно, треба б він там був. Як ото учинити? Треба класти туди редстоун та міркувати якось. А ну, кіть. О! Добре. Ну і воно паде туди. Значить, всього теоретично має бути доста. А, я не можу той редстоун мати. Мені тут треба тивчир мати. А, вать. І це може бути збоку. Це може бути збоку. Кот там зась умирать. Ну, йде. Так, треба поміркувати. Це в старих кінах, де по вакуумній трубі в офісах пущали у колбі пощу. Під блоком із гомбиком покласти редстоун. Ну. Айно. Так, я просто думав, як би то має... Значить, треба просто вбити туди відро стало гиби на блок у бока. Ні? Дайте гомбицю. Йой. Ну, значить, Кіті все буде туй. Там може дораз спати треба йти. Ми завтра докінчимо. Файно у мене туй. Файно у мене туй. Ну, на другий раз, як будемо то-то, на другий раз, як буду давати людям голосувати за бавки, там Майнкрафта, видав, не буде в спискові, бо я хочу тот RimWorld попробувати. А, я вам не доказав самое главное. Темний дуб ото лупина. Знаєте, що найважное сталося, відколи не стрімились ми? Я вам зараз покажу, будете в шокові. Ей! Куди я йду? На свій городник, і тут щось файне в є. Морков! Я, коротше, я пішов під землю. Глядати діаманти. Діаманти я не знайшов. Но я знайшов велику пещеру, у котрій був зомбак, у котрого в руках була морква. Там є якийсь маленький шанс, аж зомбі заспавниться з чимось у руках. І то була морков, і я си вже з тої моркви, видите, посадив грядки такої. Шуп-шуп. Круто. Я собою довольний. Ну, тепер... Тепер йдемо думати, як все тут буде. Ще раз гет. Нам треба, аби тут був роздавач. Застя поклав якось. Не так і мені треба.
Нам треба, аби тут був роздавач. Над ним не можемо покласти редстоун. Який тут покладу редстоун. Йой. Та тут вже не буду годен покласти землю, ні? Айно, бо то вже гиби блок зайнятий. Може то ще на одну глибину майдали піти. Йо, я знаю, як це зробити. Сяк. Ну, або мені туди треба ще один, це два тевчері. Який там буде тот. Та раз, два. Один, два. Два тевчері мені треба. Я не знав. Мені ся видно, що я дуже тупий. А, ні, фунгує. Добре. Оп. Добрі. Туди. Так, кнопку треба раз завидав забрати. Мені треба ще два тевчері, значить. Один сюди. Айно. Желізовня тут є. Добре. Йдемо пробувати. Я придумав відро на сміття. Так. Сяк. Сяк. А, туй. Все. Сяк. Все кладемо сюди, а воно має туйся вказати. Добре. А далі, коли нажимав кнопку, воно має випасти. Єй! Ну, обсталася дрібля. Обсталося сюди наляти лаву. Що не зробиш, аби не вношувати сміття, айно. Я роблю відро на сміття. Автоматичний утилізатор. Так, тут треба буде табличку з інструкцією пак зробити. Ну, так, все можеш закривати. Треба тепер сюди. Я си то так думав, що я сюди вилю відро лави. Воно ся буде розтікати цяк по кругу. Сюди. А тут буде гиби безпечна зона. Ошкіть що, там може буде ся спустити, поремонтуватися все. Кіби нагоду. Ідім попробуємо. У мене десь тут було відро лави. Супер. Добрі. Так, ану. Проведемо повний експеримент. Ану. Кладемося сюди. Ну, що паде в лаву, то пропадать навхтема. Єй! Фунгує! Ура! Я зробив відро на сміття, котре навхтема утилізує сміття. Файно, все тепер треба замурувати туйки. Єдно, що думав, що це не будуть туй спавнити зомбі.
Убися, вони тут не спавнили, мені треба, аби тут була висота невелика. Або китяйся сяк покладу. Та це буде туди нормально долітати, то буде добре. Нормально. Воно там вимітує. Ай, ну добре, все. Там буде висота один блок, там точно ся не заспавнять зомбі. А кі це заспавнить у лаві, та ну, та, кому доктор. Паради, все, я зробив. Я зробив. Утилізація. Причому розумна утилізація, що воно там згорить, а значить, що воно не буде там крутити, і значить, що блока не буде, він не буде виїдати оперативу. Він це не буде рендерити, гиба. Мені ся видить, я великий молодець. Я такий, що? Так їм придумав. Никайте на. Добре, туди порозмітувати серсаму всяку, що деку. Ні, і нявня ніякого не є. Це ід цим. Малювачкам. Жлізо собі на місто. Лук, його оказалося, не треба ми. Ні, луки серсамі можеш покласти. Так. Ого, ми то вже 40 минут бавимо, кампець. А я й се лиш... Дюклав... Так, у нас... Істи раз... Ага. Ні, з їдою у мене проблем точно не є. У мене... Тільки стейків, хліба, печені булі... Ні, з їдінням у мене проблем не є. У мене є проблема яка? У мене ще не є... смереки. Це дуже важливо. Мені треба знайти десь смереку. Далі. У мене не є ферми на лаву, що дуже важливо, і ферми на желізо. Я ся так дорадив, що я буду пробувати чинити ферму на желізо, хоч ну то не дуже гуманно, гися каже. О, серус і політушка. Я якраз заговорив за ферму на желізо, і ти прийшов. Знаєш, що в мене є? Я зробив відро на сміття. Ники. Йой. Де? То. Никай. Видиш, там лава. Туйка вимітувач. Там редстоун, то все, і туйка... Опа! Наметав все, що тобі не треба, а далі робиш так. Пук. Його не є! Утилізація! Класно, ні? Я такий молодець. Так. Ура! Ура! Відро на сміття! Не буде застрягати. Прямо в блок зробити? Не порозуміли. Не буде там ніч застрягати, все нормально. Що там буде застрягати? Він що, не може щось вимітувати? Так, вечоріє. Будемо видав йти глядати у пещеру тот дріпстоун, бо ферма на лаву мені ся дуже-дуже пригодить. А, дропер може такою в блок лави? А він не згорить? А, ну, в принципі, не згорить. Чому би мав згоріти? І це доста добре зіувіжені. Я видав туди так і зроблю. Так. Ой. А, то кожен раз треба нажимати.
Угу. No фунгує. Фунгує. Паради? О, там. Безплатна херня. Раз. Два. Добре, так, ага, склянки я оті виклав. З косицями в мене порядок. Та що, треба йти глядати. Треба йти в печеру глядати дріпстоун. Йо, чинити ще механізм. Я пак по тому виліпшу. Так, все мені ліпше раз лишити туй. Дочасно. Бо кого знає, це я буду жити, це не буду. Викласти діоріт буде сюди. Тичку, двері мені не треба. Двері мені не треба буде, диню теж. І книжний регал мені не треба буде на то. М'ясо, лодька, відро пустое, найби було. То треба обсервер тот класти буде. Я то тепер не буду робити. Я мінімальну місію виконав, що в мене є відро, у которого я мечу сміття, нажимав на кнопку і сміття пропадать на ухтема, і більше ся не появлять. 4 обсервери, йой-йой. Ні, то много. Я не йду. Треба себе дав ще вчинити желізний чекан. Єден. І так може йти. 50 стріл є. Так. Айно. Тут має бути. Добрі. Що там у нас по сонцеві? Я Ника, ну дуже весело. Я коли зайшов раз не поняв, а далі поняв. Прикол. Це то, що я можу повісти. Так, тут в мене десь була недалеко велика пещера. Ну туй. Я в неї вже навіть робив градичі, мені все так видати. Ну я вже тут спускався. О, там кріпер якраз. Так. Ні, пак ти не заставляш, то ясне діло. Як бись не заставив. Айбо... Я можу стрілу забрати? Можу. Так, там ще щось є. І тут можешся спускати. Добре. То там желізо? Мені ся видить, що я вижу желізо. Ну, то желізо. Так. Не знав, це велика печера, це ні. Ні, це не дуже добрі. Молодий чоловіче, вилізайте. І це не треба було чинити. Де я? Десь пропав. Нога туй. Є у вас дайкий дріпстоун. Йой! Йой-йой-йой.
Ось там є варіант вилізти? Чи не дуже? А! Ой! Так. А можетеся побити між собою? Можете маленько. Ага, я їх не досягав. Це досягав. О, вони ся поміж собою б'ють, добре. Я їх не досягав. Так. Ай! Тихо! Ну. О, желізо. Клас! А чого я їх не досягав? Добрі. Круто, я желізо знайшов. Так. Так, добрі. Треба си просто приладити ще путь вон виціть. Майбюзивний. Да, як туди може. Так. Як би то акуратно зробити? Це я завечеряв? Я буду пак святкувати айно 7 числа. Ну, колядувати буду 6-го. Так, як би це туди нам вилізти? Можу просто прокопати, передати і буде добре. Так. Ну, ти тут вже мав. Так. Так. Ну, татуїсь ми такой. Все, добрі. Тепер у мене є дуже супокійний путь у долину. Так. Ага. Ну, тут ще треба. Да, як спуститися під ним. Під фатьовом. Йой. Ой. То одрикошетила стріла. Йой. То у нього одрикошетила стріла такої його, ні? Такое туся стає. О, буля. Ну. Видите, буля. Угу. Так, почнемо з чого? Обникаємо, що тут є. Там желізо. І там желізо. Або немного, мені його аж так не треба. І ой, там ся вечоріє. У мене постели з собою не є? Дім може... Авать. Перечекаємо вже ніч туй. У мене тут факлі суд. Не буду вже бігти домі. Ми рішилися у руку 2 раз, а слідуючий усім звітом 25-го. Ну, то доста індивідуальна штука, бо що значить із цілим світом? Із християнами хіба лише.
Та й то в самій в Америці ся то вже не дуже християнське, то вже таке скорше сімейно-маркетингове якесь. Ну, що воно вже давно не кругом релігії крутиться в того самого великого світа, який 24-го тепер святкує. Ну, то все таке. То все дуже індивідуальне. Так. Там вижу желізо. Лиш би на кріпера не натрафити. Круто. Пічера. Я супер осторожний. То й так онь страшно мені ходити. Ну, тут 2 желіза. Там долює ла. О, йой! Добрий день. А де упав? А, упав та й убився. Юй, там високо. Там дуже високо. І там є желізо. Та й редстоун. Куби ще були діаманти. Та й куби ще був тот дріпстоун, то було б взагалі паранно. Так. Туйка. Не досягав туди їм засвітити в долину. А, там може так обійти просто. Ну добре, пак обійдемо. Йдемо раз все заберемо. Йой. Желізо. А, забрав. Добрі. Угіль мені не дуже треба насправді, або най буде. О, зомбак на редстоунові заспавнився. Круто. Треба туди собі придумати путь. Вообще, мож було вчинити собі літру. Та літру сюди докласти. Не? Тут такого нич. Угля. Куба кріперів лиш не було. Ті май паскудний. Желізо. Угіль. Так, желізо треба забирати нараз. Є, бой. Нормально так. Ми знаємо, як той був. Когось сюди приніс. Та чути його. Казав, пак-пак. О, гіндає. Мегет висить. Я з ним не хочу з цим ворувати. Так, де то я був? Туй? О, там ще горі. Желізо, і не замітив він був. І саме насправді такою попутхижу. Який добре думати. О, не такою попутхижу, але доста близько. Так, добрі. То там вонка ще ніч. А я тут ходжу.
Мені насправді страшно самому тут лізати. Не хочеться Рекон мені прикавчати на мій локальний сервер? Так, як нам туди злізти ефективно? Можеться прокопати в отсіть. Ож, да, як так. Ні? Такими гарадичками злізти. Ну, попробуємо. Там щось. То домак стіна. Ага, ясно. Тут не вийде так, як я планував. Бо там долі паде. Йой! Ну, получиться сяк, може. Ай, капець планування у мене. Тоже мусив бока ще мало. Ну, вже ми близько. Ти вже можеш... вже з ними можеш приказувати. Ідуть. Так. Йой! Ми ся як не договарювали. От ходивись. Я не знав, це ти чув, чи ні. Йой! Казав їм, вообще, аж з тими сятками то дуже індивідуально. То коли хоче, то досяткує. Ай, ну. До нас Миколай на 2 дні скорше приходив, бо так треба було. Та й ніко не умер. Нікомуся ніч не стало. Так. Ну, пой. Хоба. Пібів. Легенько. Так, тут все засвітимо. Тут якісь чудні каміння. Це глуболупок, це що? Давай. Ай-яй-яй. Тірібонькати дуже важно. Люди фурт забивають за тірібонькання. А пак ходять дуже нервозні. Ну. Ну, реально, глублупок. Бо не гонно бити, що я вже насправді так глибоко. Це гонно. Висота 11. Ай, шкода, не взяв їм годинку з собою. У мене там вдома є. Там повно редстоуна, ще желіза. Та ні, доста високо, доста. Коли ж не було кріперів. Це що? Це угіль у глуболупкові? Ану. Реально? Прикольно.
Круто. У таких печерах знав гонися і діаманти попадати, ні, і всяке таке. Що? У п'ятим туй. Мій аккаунт туйфурт був, бо мав файну статистику, ясно. Там, де глублупок, не є дріпстоуна. Кампець, та я сюди задерся спускав. А де тут дріпстоун глядати? Його в печерах треба глядати. Ну, я в печері, що далі? Так, Мігалю, ти експерт із русинської та буйованої лексики. Потомач ми слово тірібонькати. Ну, пак, любитися самого себе. Самолюбка, можна так казати. Опа. Уже 23 желіза назбирав, слухайте, дуже непіло. Угу. Ну. То понятно. Так, там ще є мало редстоуна. Я ще там десь з висоти видів желізо. Угіль мені раз не інтересний. Де то було? Там теж редстоун, і там редстоун. Там тот. Гінде ще желізо над лавою. Ну, то досить небезпечно. Так, каже, що ж дріпстоуна тут не буде. Ясно. Та треба туди йти гет. Що я тут забув? Мало желіза тут понаходжу. Ні, ну круто, желіза много. Тут 31. Фу, порадно. І політушка, я дорадився, що я буду чинити ферму желіза. Серйозно. І я вже знайшов відеоінструкцію, як то має раціонально зробити. Там все примітивно і понятно. Еть. Ну, парада. Єй. На рунинах, кажеш, не спавниться. Ясно. Тяжко тут із цими. Ну, діаманти то ще немає велика проблема. Я знав, що я діаманти знайду на великій глибині. У мене проблема з дріпстоуном. Бо я хочу ферму лави. На то треба... це лазуріт. Я ся вже зрадував. Ти гет. Тихо. Фух. Добре. Так, у мене там уже повніється інвентар. Кампець, круто. Тільки желіза понаходив. О, і редстоун, і лазуріт. Ми з вами не дружимо. О, там ще желізо. Тут і небезпечно ходити, я вам так купую.
Туй кілько желіза. І ще... Капець, туй... Копати не докопати. Дуже щедро. Йой. Ні. Та всяким хоч. Ну, цього вже приманимо собі. То вб'ємо. Бо нам туй не заважав. Так, добре. То вже заберемо і сей лазуріт, що туйка. Ой. Треба йти глядати тот. Тріпстоун десь. Мені без нього тяжко буде. Так, там було желізо. Повно желіза. І ой, тому вже годину бавимо. Так, треба гадкувати за годинами, бо в мене пакся світло виключать. М. 45. У-ху-ху. Я дораз цілий стак желіза найду. Капець. Так. Ну, ти зняв відео за ферму, а того вже викладував кудись, бо я щось не бачив, бо у тебе в каналі було свіже відео. В телеграмові. Це ти в телеграм не публікував. Це може я просто не бачив? Так, тут було ще желізо. Ага, зачарувати юну кирку на сиренчу. Або то на фортуну. Або то треба... О. Це ми не вимітуємо. Ти що я знайшов? Мій діамантики я не можу взяти. Я знайшов діамант! Я знайшов перший діамант! Все, тепер треба втікати до мій. Ні, раз треба викопатися навкруг, бо може там суд ще діамант. Ні. Ну, не бай. Перший діамант. Круто. Круто. І ще два. Кілько мені діамантів треба на забаяний стіл? 2 діаманти треба на забаяний стіл. Та й обсидіан. Ну, я... 4 обсидіана легко зробити. На чекан 3 діаманти. Я теоретично можу і то. Я можу і желізним чеканом обсидіан розбити, просто дуже довго. Як не можу? Можу. Я не можу желізним чеканом розбити обсидіан, так? А, не випаде. Правду. Все, я порозумів. Ось я можу розбити, але не випаде гейблок. Угу. Поняв. Значить, мені і так треба глядати ще діамант. І це треба нести до мій. Бо мені тепер не дай біг умерти. Тепер треба дуже акуратно вертатися до мій. Може ще десь щось накоплю. Капець, дуже сиренчливий уняницький день, так вам оповім. Мені ся попав перший діамант. Класно! Так. З редстоуном в мене раз проблем не є. Не дефіцит. Жлізом накопав, дай Боже.
Ліземо думі. Так, тут би сам ще світло запалити. Так, туйня була якась дуже хитра літра дворі. Діамант! Класно! Так, ще там-то треба буде все облізати. Йой! Гет. Я ся мало напудив, перебачте. А дейся я. Це мені якось... Туди. А там ще ніч. А як їм туди ліз? Ага, сюди? Ай. Страшно ми буде вночі до мій бічі. Ми ж пергач... Так... Все вже не є, бо ж... Не є пергача. Не є пергача, я його вбив. Тут будуть спавнитися всякі фраси, а я теоретично можу добігти до мій. То вже і ніч скоро закінчить. Ну добре, біжимо. Головне, аби я не вбив кріпер. У мене є щит. З щитом я мав бути в порядку. Добрий вечір. Скільки у вас тут? А! А! Все, думці. Фух, ну і це було маленько стресово, але дуже класно. Я знайшов діамант. Єй! Це цілий праздник. Я знайшов діамант. Так, ану, момент, я лише кукну, що там із світлом. Бо ми вже бавимо годину 20. Ну, кажу, то ж світлося виключить за 20 минут по графіку. Значить, ми ще десь 10 минут чи будемо бавити. І далі будемо кінчати стрім. Ну. Перший діамант! Перший діамант дома! Ну, Тарас і в мене світло є. Що кажеш? Ну. Кістка. 62 сесівня були. Так, ідемо плавити желізо. 33 редстоуна. Паранно. Мідь. Не дуже ми треба. Угля. Глуболупок, андезіт. Це все тепер буде дулі. Так, треба би заїсти. Не поміркував. Айно, у мене третя. Так, тут нет. Що ми хотів вимінити? Значить, діоріт. Бурковчак. Глуболупок там буде. Андезіт тут є. Та й все, ні? Ні, так. Добре, сюди вивержу руду раз. Ну, сіщикан ми з нього ще виплавимо собі тот один. Ха! Файнота. Так. Все сюди. О, ще порох забув. Забив їм ще порох вив надіти. Уже у мене почти стак пороха теж. Півдруга стака редстоуна. Купив їм корал, не знав на що. Фонтан учинити? Ну, добра ідея, видав.
Ви все видите? Риба собою гибать на берегові. А, вже впала в воду, ну капець. Я знав, що чисто декоративний блок. У мене просто торговець був, та що в нього було, в тому купив. Добре, значить, кіть у мене є один діамант. Ну, ясно ж, значить мені треба діамантовий чекан, бо я міг розбити обсидіан. Значить мені треба ще знайти 2 діаманти. Грамофон, то круто. А стіл на забаяння де є? Я його десь пропустив? А, він мені ся не появить видав, бо я ще обсидіан не знайшов. Айно. То мені треба раз... то мені треба раз обсидіан знайти. Є рифи, вони для дюпа, динаміту. Не знав, що то за дюб, але видав, що дуже добре. Йоу, тоді який у нас план? Ми знайшли діамант. І все сюди. І все нам треба. Ні. Все ся плавить потихо. Добрі. Желіза мав 1 мільйон. Я просто вже маленько боюся йти далі у півницю. Бо то далеко. А я ся закіть верну, та мені... Господичку. Я ся закіть верну, та... Може ся просто не встигну вернути, бо світло мене виключать. Мені ся не дуже любить раз. Та я ще туди що по газду, та буду видавати іти кінчати стрім на низьке, бо ліпшого вже ся зо мною низьке не стане, якщо все що знайшов. Так. Добрі. Так, тепер ще щось погаздуємо, може. О, треба папіря забрати. Там морковня, може, достигла поникати. Та й таке. Газдівський відділок. Duplicate. Ага. Такий якийсь дуже специфічний TNT, айно. Дуплікейторний. Ну, треба ми папір, треба ми кожу. Та й треба ми буде кожу, айно. Треба ми буде вбивати коровок сигіняшних. То все на бібліотеку піде, не думайте, ось я якийсь просто звір, ось мені їх не шкода. Шкода. Кому не шкода? Айбо. Файно той. О, там ще пчоли. Круто. Так. Доніс, це все на купікися пак помінять. На гроші. Ферму мангрового дерева. Ферма мангрового дерева? А на що то можеш основати? Ну, в смислі, ось і дерево з нього самої вилізать, і тут і покрівчики зелені теж. Сокиру? Май скоро буде? О, круто. Я не знав. Це хоч не дерево, но сокиру вся ламне. Вау, круто. Я не знав за таку фішку. Капець, це я вже набавив у Майнкрафт, не знав кілько, 100-200 годин.
Я не знав, що аж диню можеш сокиру рубати, та й буде майщиковно. Круто, круто. Усе і дроп падає з того, я поняв. Кампець, диню сокиру рубати, я в шокові. Ну, фунгує, фунгує. Треба ще і корову буде сокиру рубати. Дораз май. Авать мечом. У мене желізний меч. Желізний. А, і Політушка, я тобі не розказував. Я загубив коня. Представляєш? Я загубив коня. І не знав, що з ним робити. Що з тим робити. Ой. Що нашо? Нащо я загубив коня? Я не хотів. Це що ти ся звідаш? Йой. Ні, це мені треба. Мені папір треба було викласти. Угу. Ну, пак нащо коня загубив? Я не хотів. Ну, у мене не є чим його прив'язати. Тут і що, в мене там у селові живуть? Тут і видав не кивали. Так, у мене тут ще були запасні фейси. Я їх буду хоснувати. О, граніт, круто. Я їх буду хоснувати в забивати корови. Я не дуже гуманний, я знав. У мене не є другого варіанта добивати кожу. Я там на серверові поклав був свою задумку таку, аж може задумку такої напівавтоматичної ферми коров та й ферми свини, в тому плані аж просто їх у дуже тісному містові плодити, та вони в тісноти будуть давитися та вмирати. Бо в мене так свині насправді вмирали на серверові, то я хотів поюзати. Ну, з чим не був на серверові, витодив був попробувати їх наплодити, не було ні банального часу. Ну, не було світла, в першу чергу. 22 шкури, немного щось. Ну, тільки ферм треба вказувати, правда. Я ще тільки всього не знав. Я ще тільки всього не знав у цьому великому Майнкрафтові. Ну, світла не є. Чекай, а тебе вже виключили? Ти казав, що в тебе теж третя очередь, ні? Так, все йде сюди нараз, все йде сюди. Все йде сюди. Шкура йде... шкура була тут, ні? Тут була. 30 шкур. Скільки я можу з того чинити книжок, кого би знав. Чи й немного. А чи й 30 книжок якраз. І то буде 10 книжних регалів. Дуже мало, дуже мало. То мені ще треба буде тих коров плодити, а плодити. Книга. Туй. Ну, 30 книжок, та й готово. Треба ми ще дубових дощок. 10 регалів, все, на сьому кінець. Всяк скромно по ресурсам. 12 регалів у мене є.
Це все гетрас. Це в цьому углові має жити. Ну. О, клас. Ще наостанок у нас буде весела битка. Іха! Тин-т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 ин. Пойте, пойте, пойте. Я вас вижу. Ха! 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 Хе-хе! Сяк було не тяжко насправді. Я їх все дуже бояв, а тепер знав, як їх убивати просто. Ну. Ну пой, стріляй в мене, хочу видіти. Ну. Хе! Круто. А де Муфана? А, ту є, добре. Все добрі. А в нього був такий якийсь модний тот арбалет забаяний. Не випав із нього? Самострілчик тот не випав, слухайте. Тут десь мав бути. Шкода, шкода. Шкода, шкода. Ну йо, ідемо пити молока, та й видав будемо кінчати на низьку. Я низ зробив просто титанічний труд. Я учинив відро на сміття, котре самое очищує. І я знайшов один діамант. І ще би 4, та й можеш жити. Так. Може з собою так і буде відро молока носити насправді на такий трафунок. Чистований Елрік. Я не пам'ятаю, це я вас відділ чатові. Айно, сокира наносить більше демеджа в сингл таргет, або у мене меч желізний, а сокира кам'яна. 9. Сокира і так має більше наносить. Та може є смисл замісто меча собі вчинити бойову сокиру. Обут топором. То-то. Кам'яна фейса має 9 демеджа, а желізний меч 6. Інтересно, інтересно. А що хотів? Тут ще треба СС забрати. 52 желіза! Воу-ху-ху-ху! Ей, бой, сепарада! 3 стаки желіза в мене. Читав. Рідкості тут, ну. Ми тепер тут теж рідко, видите, бо фурт світла не є. Та й кажуть, уже аж за 10 минут це буде виключати, а значить і яся вже буду до вас виключати. Так, все треба раз завісити. Оба. Файно. Ще один мені треба такий, 5-й на параду. Убимай. То-то. Убимай симетрично було. Ну та що? Де там? Опа. Та що, чистований позирачі, будемо, я віддав на низько кінчати. Файно було, дуже веселий стрім був. Я навіть переборов свій страх та й пішов у ту печеру, котра під мою хижу, знайшов там діамант, цілий один великий діамант. А далі будемо копати, віддав май глибоко, глядати діаманти на їхній глибині. Ну, та що, сукутіться, на низько віддав все. Коли слідуючий раз буду стрімити, чесно, сам не знав, буду никати, буду писати на